Параграф 50 Культура давнього Риму. Пантеон римських богів. На культурний розвиток Риму істотно вплинули греки, які в 146 році до нашої ери були завойовані римлянами. Римські боги, зазнавши впливу елінів, стали подібними до грецьких. Так римський Юпітер був схожим на Зевса, Марс, на Ареса, Венера, на Афродіту, Юнона, на Геру. На честь богів римляни влаштовували свята, що відігравали велику роль у суспільному житті. Римське мистецтво і основні архітектурні пам'ятки. Мистецтво в Римі відігравало зовсім іншу роль, ніж у Греції, в якій воно було нерозривно пов'язане з життям. Грецькі живописці, скульптори, архітектори, філософи та поети самі творили історію. У давньому Римі це завдання виконували правителі міст, полководці імператори. Їхні імена вписані в історію. А от імена римських живописців, скульпторів до нас не дійшли, хоча вони були також талановиті, як і грецькі, наприклад, амфітеатр в Лавіїв Римського імператора, а Пієва дорога римського цензора. Рим створив велику культуру і прагнув поширити цивілізацію в світі. Цікавим є те, що римляни не продовжили теоретичних досліджень греків у галузі фізики та математики. Їх цікавило здебільшого практичне застосування наукових досягнень. У містах і провінціях вони побудували бруковані дороги з мостами, проклали згір водогони, акведуки, споруджували басейни, лазні терми, бібліотеки. Римляни винайшли бетон, що застосовували в архітектурі. Особливість римської архітектури використання арок і склепінь. Римський акведук в іспанському місті Сеговія, найдовший зі збудованих римлянами в Європі. Його довжина 818 метрів, висота 167 арок, складених без цементу або іншого скріплювального матеріалу 29 метрів. У 1985 році пам'ятку занесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Найбільшою архітектурною пам'яткою часів Флавії була Арка Тіта, споруджена на римському форумі. Вона увічнювала перемогу імператора в юдейській війні 70-го року. Найдосконалішою зі збережених архітектурних пам'яток є чудовий 43-метровий пантеон, храм усіх богів, простір пантеону увінчує міцне склепіння з відкритим верхом діаметром 9 метрів. Війську купол на відвідувачів храму лються потоки сонячного світла. У всіх галузях культури римляни багато чого запозичили в греків. Але вони не обмежилися тільки імітацією, а розвивали свою самобутність. римська культура є основою для розвитку культури країн світу. У 3-4 століттях нашої ери в пізній Римській імперії з'явилася мода на таке вид мистецтва, як хрисографія. Живописці малювали сосальним найтоншим золотом по склу і прикривали це зверху іншим склом, сплавляючи їх. Дуже часто це робили на денцях склянок для пиття, і зазвичай це були портретні зображення, мабуть, того, кому призначався подарунок. Подібним чином створювали і медальйони. Також ювелір, Хрисограф писав окремі слова та імена золотом.